З 1 березня 2022 року строк дії паспортів громадян України для виїзду за кордон може продовжуватися на 5 років. Також до паспортів батьків або законних представників будуть вклеюватись фотокартки дітей із зазначенням їх персональних даних. Ця інформація посвідчує їхню особу та підтверджує громадянство України. Встановлено, що продовження строку дії паспортів вклеювання фотокарток дитини до паспортів батьків або законних представників здійснюють територіальні органи, територіальні підрозділи Державної міграційної служби, а також посольства та консульські установи України. Відповідну постанову ухвалив уряд 28 лютого 2022 року у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та введенням воєнного стану на всій території України.